Вітаю. Час новин на Суспільному. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. З нагоди свята першого дзвоника у школі-ліцеї номер 6 для 500 учнів 8-11 класів влаштували шкільну вечірку. 26 учасників забігу «Рандей» бігли дистанцію 5 кілометрів. На пляжі «Циганка» сотня тернополян тренувалися у 10 видах бойового мистецтва. Сьогодні для учнів 8-11 класів на подвір'ї Тернопільської школи-ліцею номер 6 імені Назарія Єремчука стартувала вечірка в стилі 90-х. Для 5 сотень школярів організували дискотеку, діджей – це випускники цієї школи, розповів директор навчального закладу Олександр Остапчук. Як було, дивіться далі. Друзі, ми вітаємо всіх. Ведуть вечірку випускники 2015 року, однокласники Микола Пастух і Андрій Рабада. В цій школі вже другий рік підряд стала традиція для старшокласників робити перший дзвоник в форматі такої нестандартної вечірки. Я минулого року теж був тут ведучим, і, в принципі, ми з моїм напарником крутили тут музику. Воно дуже позитивно було сприйнято дітьми. То, що цього року вони захотіли зробити це якось стилістично більше, бо минулого року в нас була в основному українська танцювальна музика і в переміжку з англійською, відповідно. Цього року будуть мелодії 80-х. На вечірці облаштували фотозону. Фотографується учениця 10 класу Ірина Нижник. Це набагато, я вважаю, краще, тому що діти приходять в школу з гарним настроєм, з веселим настроєм, і це не якесь там старомодне, це щось нове і прикольне. На вечірку учень 10 класу Віталій Поворозник обрав стиль панка 90-х. Спочатку я вибрав, тільки сказала тему 90-х, я подумав про просто, я загуглив і подумав просто хлопець 90-х. Але це було скучно, тим більше в гардеробі я знайшов більш такі джинсові речі, і я подумав, що можна тоді створити костюм панка 90-х. Директор Тернопільської школи-ліцею номер 6 імені Назарія Єремчука Олександр Остапчук розповів, чому перший дзвоник святкують так. Ми звикли робити все не так, як людей, як говориться. Ми ніколи не копіюємо нікого. Ми самі придумуємо всі дійства, які мають приносити задоволення для дітей. Лінійок таких традиційних, які відбуваються по школах, ми вже 5 років не проводимо. У нас є родинне вогнище для 2-7 класів. У нас є зранку таке зустріч першокласників, які перший рік приходять тільки до школи. Для них ми робимо таку шоу-програму яскраво, щоб їм сподобалося в школі. А для старшокласників другий рік ми вже започаткували такий формат, як вечірка в стилі дискотеки якихось там певних років. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Перший дзвоник у школі-ліцеї відбудеться 2 вересня о 9 годині на площі перед школою, розповів Олександр Остапчук. За його словами, запрошують тих, хто йде до першого класу. Завтра, 1 вересня, свято першого дзвінка відбудеться у 5 школах Тернополя, розповіла заступниця начальниці міського управління освіти Ірина Сум. Значна частина закладів освіти святкуватимуть 1 вересень, 2 вересня у перший робочий день тижня. Однак є заклади, які проводять свято, це і 1 вересня у неділю. Це Тернопільська українська гімназія імені Івана Франка, Тернопільська класична гімназія, Тернопільський навчально-виховний комплекс «Школа правовий ліцей номер 2 та Тернопільська загальноосвітня школа номер 4. Кожен заклад собі самостійно обирає і форму проведення. Не завжди традиційні лінійки, вони залишилися десь як ритуал святкування. Науково-розважальне свято «День знань» версія 1.0 відбудеться 1 вересня з 15 до 19 години у парку Шевченка. Впродовж заходу діятиме 70 локацій, на яких тернополяни та гості міста зможуть взяти участь у майстер-класах, тренінгах, іграх. Програму заходу розповіла голова громадської організації «Центр науки Тернополя» Христина Білінська. Організовує захід Тернопільська міська рада та «Центр науки Тернополя». Самий захід «День знань» версія 1.0 передбачає собою проведення тільки майстер-класів, виставок, якихось тренінгів і так далі. Тобто це все буде абсолютно інтерактивно, виставкова частина буде, але дуже мала частина, а все решта буде в більшості, в 90% це буде інтеракція.
150 військовозобов'язаних беруть участь у зборах з територіальної оборони Тернопільської області. Захід розпочався в Бучацькому районі. Командири, які мають досвід управління підрозділами в районі проведення бойових дій та на території Донецької та Луганської областей, впродовж тижня проводитимуть навчання з тактичної, військово-медичної, інженерної та вогневої підготовки, розповів начальник відділу територіальної оборони Тернопільського обласного військомату Сергій Янчецький. З 1 вересня тролейбуси номер 1 та номер 5 курсуватимуть за новими маршрутами. Усі тролейбуси, які курсують через вулицю Живова, заїжджатимуть на автовокзал, розповіла начальник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, тролейбус номер 1 додатково їхатиме через ринок та на вулицю Довженка. Автобус номер 1А залишиться без змін. На цьому маршруті збільшить кількість автобусів до 8 у робочі дні та до 4 у вихідні та святкові дні. Автобус, який раніше у поминальні дні, буде виконувати рейси до міського кладовища. Тролейбус номер 5 з вулиці 15 квітня Протасевича одразу заїжджатиме на вулицю Лесі Українки. Команда тернопільського регбі-клубу «Терен» посіла третє місце. Команда з Кременця на п'ятій сходинці у відкритому кубку Львова з регбі-7. Змагання завершились сьогодні у Львові на стадіоні «Юність», повідомив тренер Володимир Крутовський. За його словами, змагалися 12 дорослих команд з Львова, Одеси, Івано-Франківська, Хмельницького та Києва. Організатори відкритого кубку Львова з регбі-7 – Федерація регбі Львівщини та управління молоді і спорту Львівської міської ради. Завершився матч 6-го туру чемпіонату 2-ї ліги, в якому тернопільська Нива зіграла з житомирським Поділлям. Гра відбулася на міському стадіоні Тернополя. Матч завершився з рахунком 2-2 в нічию, повідомив директор футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрій Тихий. 26 учасників забігу «Рандей» бігли дистанцію 5 кілометрів. Стартували в парку імені Тараса Шевченка на набережній Тернопільського ставу, повідомив засновник забігу «Рандей» Руслан Ружицький. Детальніше у сюжеті. Учасники забігу збираються о 8:30 на набережній Тернопільського ставу. Перша бігтиме дистанцію 5 кілометрів 38-річна тернополянка Наталія Масловська. Жінка розповіла, як дізналась про забіг. З Фейсбуку. То в соцмережах все поширюється завжди, і було б як найкраще, щоб більше людей долучалося до такого. Учасник тернопільського бігового клубу Назар Даньків проводить розминку. Розводимо і зводимо руки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Має прохрустітися трошки. Святослав Кріцак бере участь у забігах 3 роки. Дуже подобається бігати. Біг захопив після першого півмарафону тернопільського, побачив медаль і дуже загорівся бажанням отримати її. І вже їжджу по всіх змаганнях по Україні. Стартують бігуни о 9 ранку. Співорганізатор тернопільського півмарафону Роман Задорожний засікає час кожного учасника з допомогою мобільного додатку на телефоні. Результати публікує на сайті «Рандей». Щотижня результати всіх локацій Тернополя і інших міст України реєструються. Відбувається це з допомогою спеціальної програмки на смартфоні, яку може встановити будь-хто, адже волонтерами теж ми запрошуємо і бігунів, і не бігунів, які можуть бути волонтерами і допомагати. В цій програмці є два елементи. Один, який дає старт, і кожен бігун засікає цей його час, а другий елемент – це після фінішу час кожного прив'язується до його імені, до його номеру на самому сайті. Інформація на сайті – це, в принципі, інформація і для себе, і для інших локацій, які рекорди. Люди знають, скільки разів вони були, хто з них коли волонтерив. Досить така цікава, дехто використовує це якраз для власного росту. І щоб побачити, як змінюються його результати протягом там сезону чи року. Організував забіг «Рандей» у Тернополі 3 роки тому Руслан Ружицький. Розпочався він із Києва, після того зробилася локація у Львові і в Тернополі. А після того вже поширилось по багатьох місцях. У нас починалися забіги, напевно, що з 5-6 чоловік. Хто хоче бігти на час, той біжить на час. Хто хоче просто пробігтись, свій організм зранку так зробити йому тонус, той біжить собі просто так. Стартуємо завжди з цього місця, від місця, де корабель наш відправляється. Біжимо в сторону по набережній до кінця Бруківки, розвертаємося назад. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Це всі новини суботи. З вами була Марія Котенко. Слідкуйте за нашими оновленнями на сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре.